Ужгородська футзальна ліга продовжує виконувати роль майданчика для підготовки до ігор зимової першості Закарпаття, чемпіонату області та участі в другій всеукраїнській лізі. Адже Суперліга УФЛ є зоною вищих за рангом змагань. Ми даємо таку, так скажемо, невеличкі плюси їм, оскільки вони приймають участь в чемпіонаті області. І вони будуть грати по одній грі на тиждень, а команди першої та другої ліги – по дві гри. Всього налічується 14 турів, тобто до завершення вже ми підходимо, близько вже підходимо до завершення нашого турніру. Боротьба очікується дуже жорсткою і в хорошому розумінні слова переможця, я так думаю, що визначить лише останній тур. Це підтвердили й поєдинки 10-11 турів. Зокрема, в 10-му турі першої ліги зустрічалися один із лідерів «Фіхтен» та п'ята команда змагань «МКВ». У їх складах виступали відомі в області гравці. Дехто з них спробував себе в різних іпостасях. Ви в себе в футболі попробували в різних іпостасях, і на великому полі, і на малому, і як польовий гравець, як воротар. Де ви почуваєте себе комфортніше? На воротах, але на великих. На маленький я вже, мені не інтересно, бачили самі, а в великому, в маленькому, що грати в полі, предложили, я согласився. Думаю, що не спорти пару ігор, а так на великому, великі мої вороти. Сам поєдинок видався непередбачуваним і результативним. Команда МКВ на матч вийшла сконцентрованою, діяла так увесь поєдинок та припіднесла сюрприз суперникові. Ми з самого початку розуміли, що нам буде важко. Наша гра побудовувалася на тому, що ми не мали дати нічого створити супернику, грати від захисту і реалізувати ті моменти. Ми знали, що в нас будуть виникати моменти. Якщо реалізація не підведе, то ми мали шанси на перемогу. Так і в кінці вийшло. А в результаті приголомшлива поразка для Фіхтена – 5-11. Вони зважено сьогодні грали, це мені сподобалось. Ми недооцінили них. Перший тур виграли від них 10-2, і ми тепер, по правді, нас наказали. Це молодці, їх вітаю з перемогою, вони заслужено сьогодні виграли, нас обіграли. Хоча шкода, тому що в нас непогана команда з хорошими гравцями. У цілому тур видався колоритним. У ньому зафіксовано розгромні рахунки та нічиї. Перші очки втратив Профікс, та все ж позицію лідера зберіг. Поки до турнірної скарбнички не може додати залікових балів «Олімпік». Інші команди між собою неабияк конкурують. Отож, ніхто не втратив шансів здобути одне з призових місць.